Доброго дня, шановні друзі, я Клюжев Олександр, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про закон про всеукраїнський референдум. Цей закон – це результат довгого пошуку відповіді на питання, як правильно впровадити цей інститут народовладдя, щоб з одного боку громадяни мали право реалізувати свої конституційні можливості, а з іншого боку, щоб через цей закон не створити ризики для стабільності суспільства і безпеки держави. У цього закону є свої недоліки, але, на нашу думку, баланс можливостей і інтересів в цьому законі знайдено правильно. Закон про всеукраїнський референдум має запобіжники від винесення на такий референдум голого популізму або вузькопартійних питань. Тому що в цьому законі є чіткі процедури ініціювання, проведення, агітації на всеукраїнському референдумі. Є вимоги щодо порогу явки на такий референдум, щоб він відбувся, 50% виборців від тих, хто включений до Державного реєстру виборців. І тому ці процедури не дозволять винести, власне, на такий референдум ті питання, які реально не підтримуються в суспільстві, і коли немає у цих питань підтримки суспільних або політичних груп, які хочуть дійсно вирішити на такому референдумі актуальні для суспільства проблему. Тому було багато критики щодо цього законопроекту і цього вже закону, що він ніби дуже складний для громадян, для реалізації права громадян ініціювати референдуму, але він дозволяє уникнути популістичних речей в процесі його проведення. Інститут референдуму в будь-якій країні, навіть самій демократичній, це завжди виклик для ролі парламенту. Тому що у політичних груп може виникнути спокуса використати народне волевиявлення у боротьбі з політичними опонентами або з цілим парламентом. І тому закон про референдум в Україні має цілу низку запобіжників, які зберігають провідну роль українського парламенту у розв'язанні актуальних гострих суспільних проблем. Парламент і тільки парламент ухвалює закони, і тут закон про референдум нічого для народних депутатів не змінив. Український парламент забезпечує реалізацію на законодавчому рівні імплементацію тих рішень, які були по загальнодержавним питанням підтримані всеукраїнським референдумом. І навіть якщо референдум скасував закон, який був ухвалений парламентом, все рівно український парламент має всі можливості розв'язати законодавчу проблему так, як він хоче і так, як він бачить. Тому, незважаючи на критику, доволі обґрунтовану щодо можливості скасування на цьому референдумі законів, все ж таки в комплексі український парламент є захищеним від спроб послабити його функцію, його роль в українському суспільстві. І це теж досягнення процесу розробки і ухвалення цього закону, тому що на попередніх етапах були радикальні сценарії, які би дійсно послабили функціонування парламенту. Шановні друзі, закон прийнято, але це тільки початок. Нам ще треба осмислити всі його положення і проінформувати громадян про те, які нові можливості виникли після його ухвалення. Тому підписуйтесь на наш YouTube-канал, слідкуйте за нами в мережі Facebook, і у нас буде багато цікавих комплексних матеріалів на цю тему. До зустрічі!